Вітайте нашу ранкову гостю. Це Наталія Шушлянікова, кандидатка історичних наук, доцентка. Доброго вам щедрого ранку, Наталія Володимирівна. І вам доброго і щедрого ранку, Вінчик. Ну і, як і обіцяла, треба обов'язково віншувати гостей, тож хочу вам побажати щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі. Ой, добре, відповідно і вам, всього самого найкращого. Наталія Володимирівна, я вже казала про те, що нам дуже приємно, що рік начебто новий, а друзі залишаються старими. І буквально зустрічалися з вами напередодні зими, 30 листопада, і тоді ви сказали, що прийшла зима, свята принесла. І дійсно, що не день взимку, то свято. Але так, як ми святкуємо із 1 січня по 19, мабуть, не святкують в інших народах. Чи ні? Чи є такі випадки? Є випадки. По-перше, святки – це таке 2 тижні. У нас, можна сказати, гулік, інших слів я не можу підібрати, які характерні для всіх європейських країн. Я не буду казати про азійські країни, де інші релігії, але навіть і там є відповідні свята. Тобто це завжди, розумієте, в світовій культурі ми залежимо від пор року, можна сказати, від того, що можна робити, від господарства. І в будь-якій культурі, що, які б ми зараз не були цивілізовані, мешкали в мегаполісах там, чи інше, але в будь-якій культурі ми пов'язані традиційно з формами господарювання. Ті народи, які влітку активно працюють, взимку активно відпочивають. Бо навіть і в Україні, і в інших країнах казалось, що краща людина – це яка добре працює і добре відпочиває. Ну, і українці це дійсно вміють робити. Ой, я вважаю, що так, як ми, ніхто не вміє. Ну, що, власне, святкуватимемо 13 січня, 14 січня? Чи це все дохристиянські народні звичаї? Дохристиянські ще. І якщо був би час, можна було провести таку бесіду про те, як з'явилися взагалі наші традиції, обряди не в християнстві. Тому що Коляда – це міф, який зберігся ще, ну, першого тисячоліття нашої ери. Ми можемо в міфах побачити, що це за образ. І це Бог, який пов'язаний з Богом Сонця Ярилою, з Богом Ра. Навіть Ярила Ра в міфах українських і слов'янських виступає. Зі Сварогом, який прислав Коляду для того, щоб зустрічати світло і тепло. Справа в тому, що от якщо брати міфологічні якісь уяви або давні традиції, зрозуміти, що ми в цей час завжди колядуємо, починаючи 6 січня, з святого вечора до сьогоднішнього щедрого вечора, ходили люди і колядували. І образ Коляди – це міфічний образ дохристиянський. Він підперезаний червоним, я не знаю, таким полотном. Візерунки обов'язково зоряні в нього на одязі. Коляда був, ну, символом того, що після 2 тижнів такого, знаєте, ну, ми кажемо, що це вовчача ніч, 23-24 грудня, коли найтакий найкоротший день і найвеличезніша ніч, і в українській культурі від вовків і вурдалаків завжди у нас ховалося. Також через 2 тижні приходить, повертає літо, сонце на літо. І Коляда символізує собою літо, радючість, нову нашу, нове життя, хай буде так, нові можливості. Він, от колядники в українській традиції, вони відрізняються від колядників інших традицій, тому що це люди, які приносять в наші будівлі, в наш побут, вони приносять щастя нового року. Ну, ми можемо так сказати, сподівання, а це дуже важливо для людини. Ну і кажучи, якщо пускаєте колядників себе до хати, то пускаєте щастя в свою оселю. І щастя, і сподівання. Ви зрозумієте, у нас 21 століття – це століття депресії. Звідки вона береться? Давайте психологічні корені шукати. Треба все ж таки якось зі Всесвітом влаштуватися і гармонійно розвиватися. І колядники – це традиційне те, що привносили. Я не знаю, казали ви чи ні, що колядники – це молоді люди. Старі люди, ну, вважалося, що колядувати не дуже приємно, а молодята, хлопчики, дівчатка, чим менше, можна сказати, вік колядника, тим краще. Минулого року всі соцмережі збентежив колядник 2 чи 3 рочки, я не знаю, бачили ви чи ні, я б його записала і показувала. Дитинка, яка на, я не знаю,
в своїй хаті чи в іншій колядує хлопчик в українському вбранні, тут можна йому вибачити все. Але це, ну от, якщо б до мене прийшов такий колядник, весь рік би був, я не знаю, найщасливішим. Ну, бачите, треба обов'язково, якщо є така можливість, доєднатися до коляди, спробувати себе, доєднатися до цієї ватаги. І насправді оці обряди розрізняються: колядування, щедрування, засівання. Нарешті. Що треба робити нам 13 січня? Нам взагалі з вами вже нічого не треба просто робити. Просто радіти життю. Нам радіти, тому що традиційно щедрували і посівали все ж таки хлопчики. І я хочу вам сказати, що символ чоловіка в будь-якій культурі, а в українській особливо, це найважливіший символ. Жінка – берегиня, а чоловік – той, хто несе традиції роду і продовжує рід. І хлопчики… Саме тому важливо, щоб перший полазник був чоловік. І не тільки полазник, що вперше до вашу хату на Новий рік зайшов хлопчик. Може і жінка, але молода і вродлива. Казали, що саме погане, коли до тебе першою входить старуха, стара. От. А треба сказати, що колядники, вони не просто так з'являлися, а це дозвілля, дозвілля грудневе. Пам'ятаєте, ми казали з вами, що зима прийшла, свята принесла, і ось з 12 грудня, тобто з передандрія, створювалися оті ватаги, вони не просто створювалися і лазили полазниками там і щось співали, ні. Вони проводили серйозні репетиції, вони підготовлювали певну програму. От у вас, наприклад, на Скіфі працює прогноз погоди, читає Антон Коломієць. От він весь час навчання в університеті і пізніше він був одним з найактивніших організаторів такої ватаги. І вони ходили, святкували. Краще колядників в мене в житті не було. Ну, я такий привідкрию сьогоднішній сюрприз для наших телеглядачів. Антон Коломієць обов'язково з'явиться в нашій студії і покаже, як він вміє колядувати. Ой, саме сьогодні. Це найкращий колядник Херсонщини. Я не знаю, може, і всієї України. Антон? Побачимо. Ну, звісно, різдвяні колядки – це такий найкрасивіший, мабуть, звичай різдвяно-новорічного циклу свят, і саме він особлює, поєднує собі елементи багатовікової культури, історії. Там елементи трьох стихій повинні бути поєднані. Це стихія води, землі і повітря. Тому що у нас три свята йдуть, які пов'язані саме з цими стихіями. Різдво, потім ми з вами сьогодні кажемо про Старий Новий Рік Маланкою Василя і Водохреща. Зустрічаємо три свята у гості. І тому ось ці три стихії традиційно були пов'язані. Ну, святкувати ще є що. Ой. І треба і стіл же ж відповідний приготувати, тому що саме ті багаті страви, які були на українському столі, дали назву цьому вечору щедро. Я думаю, що, ну, по-перше, ви зрозумієте, що перший вечір, святвечір, він відбувається в останній день посту. Люди ще постили, і тому був такий святий вечір, але з їжею, ви знаєте, 12 традиційних пісних страв. А тут розгар святок. Розгул, можна сказати, нашого з вами і щирості, і настрою. І тому, от, що люди накопичили за весь рік, сьогодні, не сьогодні, а 13-го ввечері, на Маланку виставлялося на стіл. І ковбаси, пироги, все, що є в хаті, очікували. Взагалі, я от не можу сказати, що ми... не знаю, пихаті, але ми радючі, і ми щедрі душею. В цей час дуже традиційно, 13-го приходили, і як і 6-го, і 7-го, але 13-го приходили куми, приходили свати, накривалися величезні столи. І традиційно, дійсно, все найкраще, що є в домі, продемонструвати. Ну і обов'язково маємо готувати щедру кутю, щедру, тому що вона приправляється смальцем. Правда, що господині за ці свята готують кутю тричі? Кутю можна їсти кожного дня з 6 по 19 січня, і можна готувати її будь-яку. Но дійсно, сьогодні готувалася щедра кутя. Я, на жаль, щось в неї не зрозуміла, тому що я готувала цю кутю. Мені більш подобається наша традиційна херсонська, яку ми готуємо на Різдво. Але на смальці присмажена кутя, ну я не знаю. Це як діаманти на колесах авто, я не знаю, ну щось це таке надзвичайне, на мій погляд. Сьогодні, от ці дні дуже цікаві ворожіння. Я не знаю, дівчата, що ви будете робити з кутією, але в цей час треба, можна
ворожити не з точки зору церкви, а з точки зору дозвілля. Тому що от приготування куті і столу на святвечір, воно залучало величезну купу злакових культур. І саме на злаках і на атрибутах побуту в цей час ворожили. То, можливо, кілька способів ворожіння. Давайте. Найяскравіших розказуєте? Найяскравіше, ну, по-перше... А наскільки дієві, хай вже дівчата перевіряють. Дівчата ворожили на судженого свого, це обов'язково. Сьогодні, завтра, 13-го, можна виходити на подвір'я, можна брати ложку, якої ви їли кутю, оцю щедру, і стукати, я не знаю, по забору, по воротах, по брамах, я не знаю, по чомусь на вулиці треба стукати. І звідки до вас донесеться гавкіт собаки, от з того боку прийде до вас суджений. Українські дівчата дуже серйозно відносились до цієї традиції. Кажуть, що сам гавкіт теж щось там символізує. Так, вони намагалися почути в гавкоті якась ім'я чи якусь пропозицію. Потім виходили на подвір'я і питали дійсно у прохожих, перехожих ім'я. Потім, це цікаво, я тільки в нашій культурі це зустрічала, підслуховували під вікнами, про що кажуть. Якщо є дієслово «йти», в розмові господарів, то йти заміж. Якщо немає, ну, ми розчаровані, уходимо. В цей час дуже цікаво носити, ви знаєте, що раніше ми отаплювалися багатим, і тому носили дрова. Дівчата сьогодні носили дрова, завтра, післязавтра. Приходили і їх лічили. Якщо парна кількість, то буде вона з парою. Якщо не парна... Ще рік дівувати і жити вам без проблем. Так що, дівчата, величезна купа у вас є цікавих. Наталя Володимирівна, я сьогодні також для наших ранкових гостей підготувала ворожіння теж на злаках, на крупах. Знаю, що для цього ворожіння підійдуть будь-які крупи. У мене тут гречка, то я люблю гречку, у мене і багато дома. Традиційна пшениця. От, пшениця. Навіть посівали пшениця, тому що вона символізує радючість і добробут. Ну, я думаю, що це не як наші ворожіння там зіпсує сьогодні. Там є різні предмети, вам треба... якийсь вибрати з них, а потім спробувати протрактувати, що це ворожіння може означати конкретно. Давайте. Для вас. Я думаю, що греча, вона якраз європейського додасть нам характер. О, ну, я... Цукерка, бачите, цукерка. Як цукерка. Думаєте, що б це означало? Солодке життя. Солодке життя, смачне життя, тому я вам дякую надзвичайно за нашу сьогоднішню ранкову зустріч. Святки – це такий, знаєте, колоритний час, веселий, енергійний, з жартами, ви повинні, вихиляцями. Так, всім бажаю набратися якомога більше гарного настрою і позитиву.